Боротьба за виживання. Так можна назвати двобої, які залишилися у підопічних Сергія Ященка у чемпіонаті України з футболу серед команд першої ліги. Кожне здобути очко на вагу золота. І боротися наші хлопці готові. Це вони довели учора на Кремінь-арені у матчі з гірником «Спорт» із Горішніх Плавнів. Швидкий, атакуючий, відкритий футбол продемонстрували команди суперниці вболівальників, яких традиційно у кременчуці зібралося 1500. Кременчужани забили перший м'яч вже на 7-й хвилині зустрічі. Після навісу у штрафний майданчик гостей м'яч потрапив до Сергія Вовкодава, і наш співзахисник потужно пробив зльоту. Голкіпер гірників Поштаренко з надзусиллями зреагував на удар, але першим на добуванні опинився Степанчук. Сергій без проблем розстріляв ворота суперника, відкривши рахунок у матчі 1-0. Потім і гості, і господарі створили кілька небезпечних моментів. Потужно пробували по воротам Андрія Олійника, Павлик та Фаюк. Кременчужани відповіли ударом з-за меж штрафного майданчику Піскуна та гострою контратакою білоусого Степанчука. Останній не встиг на простріл партнера. А на 38-й хвилині матчу гості залишилися у меншості. Дмитро Сидоренко побачив перед собою червону картку за фол проти Степанчука. До перерви Кремінь мав збільшувати відрив у рахунку та свій шанс вихід сам на самі з Поштаренком не використав капітан наших земляків Ігор Тимченко. У другому таймі підопічні Сергія Ященка так і забили другий м'яч. На 56-й хвилині відзначився Іван Янаков. 2-0. Варто згадати і чудову гру нашого голкіпера. Вже наприкінці поєдинку Андрій Олійник врятував команду, вдало зігравши на виході. Сегодня мы выполнили то, что наметили с ребятами. Сегодня практически не было грубых ошибок, поэтому и результат. А самое главное, что у нас всегда было, это слабая атака. Сегодня вы видели столько моментов, мы не реализовали. Счет мог быть и более крупный. Но тем не менее, я благодарен ребятам, что они довели игру до конца, сыграли на ноль. Ну, если мы так будем играть все оставшиеся игры, независимо от соперника, я думаю, что и будет результат, и совсем другая будет позиция в турнирной таблице. Отже, наша команда здобула дуже важливу перемогу, яка залишає надію на збереження прописки у першому дивізіоні. 28 квітня на Кремінь чекає важкий матч у Чернігові проти Десни, а 2 травня вдома кременчужани прийматимуть футбольний клуб «Балкани». Дмитро Домоденко, Кременчуцькі новини.